Рідкісна червонокнижна сова з Африки оселилася у середмісті Берегова. Унікального птаха помітив орієнтолог, який досліджує сови, пан Леонід. Раніше називалася сплюшка, тому що вона дає такий посвист. Ніби сплю, сплю. Він уже кілька днів поспіль проводить міні-екскурсії, де розповідає про життя крилатого внутрішньопереміщеним особам, які відвідують волонтерський центр «Кожен може допомогти». Вона так свої пір'їнки підлаштовує, ніби під дерево ховається, щоб її ніхто не помітив. По-перше раз ми бачимо сову, а в біноклі воно прямо як дерево. Ми в захваті. А Леонід прямо, видно, що людина любить цю справу. Прям пір'їночки, там щось розказує. Червонокнижна сова мігрувала з далекої Африки, де вона зимує. Прилітає птах пізно, коли дерева уже вкриті зеленню і наявна велика кількість комах та метеликів. Поза як цим вона харчується, каже пан Леонід. Ми виготовляємо ящики, ставимо, монтуємо. Є у нас проект, який ми, може, здійснимо по монтажу веб-камер, може вдасться нам зробити онлайн-трансляцію, можливо, навіть в центрі є таке величезне табло, можливо, вдасться на це табло пустити трансляцію. Тобто задумок багато, я дуже радий, що ті задумки, коли ми робимо з дітьми, вони здатні дітей і дорослих вирвати з цієї реальності жахливої, з якої вони приїхали, і переключити в світле майбутнє. Через пізній приліт сови всі пташині домівки, каже пан Леонід, уже зайняті. Тож тут спорудили спеціальний будиночок для птиці зі сподіванням, що вона осяде на цьому місці та невдовзі тут з'являться маленькі совенята.